Отже, сьогодні говорили двічі про сьогоднішнє опитування, да? Так от дивіться, я хочу сказати українському народу. Опитування прийшло. Попадають в парламент ті самі політичні сили. Да, є питання по Народному фронту. Послухайте, є питання по Народному фронту і партія Саакашвілі. Ну, скажіть, якщо ви звучали ці цифри, наскільки ухудшиться ваш результат? Значить, шановні друзі, дивіться, от коли хтось дехто тут розказує про те, що доводиться кричати, в мене хороший голос, доводиться кричати тільки тому, що не дають сказати. Тому що всім хочеться розказати про Народний фронт. Народний фронт розбереться своїм рейтингом. Не переживайте за нас. Ми відповідальні люди. Так як багато хто котив бочку на нас останні півтора роки, я хотів би, щоб кожен з вас побув в цій шкурі. Ми не здалися, ми мали свою позицію. Я ще раз просив не перебивати. Дві короткі тези. Перше. Народний фронт, Арсеній Яценюк підуть на будь-які вибори. Я мажоритарник, я буду йти до людей. Ми за це не переживаємо. Не переживайте, наші колеги, за результати Народного фронту. Ми відповідальна політична сила. Другий момент. Я бачив ці опитування сьогодні. Проходять ті самі політичні сили і партія Михайла Саакашвілі. Скажіть, будь ласка, якщо зараз є критика один з одним і не можуть домовитись, що поміняється в новому парламенті? В когось буде більше мандатів, да, буде більше мандатів в Батьківщині, не буде там, чи буде дискусія там по інших політичних силах, наприклад, Свободи там я не побачив. Що ні, поміняється? Межі, нічого не поміняється. Тому ці вибори нічого не змінять. Ну от Михайло Головко вам може сказати, що поміняється. Вірогідно, там з'явиться Свобода. Готуйтесь уже к виборам. Опозиційний блок очень коротко буде мати більше голосів. Це очевидно, ми це розуміємо, ми побачили вибори в Кривому Розі. Там близько не буде ні партії простих людей, ні інших політичних сил. Але там може бути також відродження Кернеса. Ще раз кажу, буде партія простих людей, буде партія Саакашвілі, будуть Народний контроль, інші партії. Не треба вірити цим покупним рейтингам. Дайте ще одну тезу стосовно програми. Найкращий рейтинг – це люди, які голосують. Стосовно програми. Критикували про те, що дуже довго ми, дві фракції, узгоджували уряд. Аж цілих три дні. Фактично з неділі. Понеділок, вівторок, середа. Хтось хотів, щоб ми не прийняли програми, щоб ми не затвердили уряд, щоб ми не затвердили керівництво Верховної Ради. Дуже багато в парламенті цього хотіло. Ну, нам вдалося переконати колег, аби ми мали легітимну владу. Сьогодні п'ятниця, ми маємо легітимний уряд, ми маємо легітимну Верховну Раду. Комусь цього не хотілося. Хотілося, щоб все розбилося, щоб були перевибори. Можна, щоб все можливо. Ігор, спасибо.